Тут такий комплекс красивий з басейном. Трембіта. Ага, птички. Це ота на тонких лапках. Ага, якийсь у неї хвостик. За нею не встежиш. А тут лелека ходить. Така. Ага. Ось. Прогулочним шагом ходить. Лелечка. Ой. Ось такий. В ресторан, мабуть, іде. Іде. Гуляє. Тут їх дуже багато. Мабуть, в ресторан гетьман іде. О, такий птах красивий. Пішов до конячки. Так. Коні пасуться на спуску. Он же одно забирає. І таке красиво. І полетів. Це гора Стіжок. Це Трембіта тут. Відпочивальники йдуть, а ось конячка. Потрохи оживає комплекс в Мигові. Зараз тут молодіжний табір, дітвора відпочиває. В гетьмані вони в кафе їх годують. Пішли конячки на працю. Будуть возити відпочивальників, мабуть. А ми хочемо піти піцу поїсти.